ранок – це допитливі сонячні зайчики, які не соромлячись зазирають до вас у вікно. Ранок – це свіже повітря і свіжа голова. Ранок – це запашна кава і хрустка випічка. Ранок – це спів пташок, які повернулися із вирію, і перша роса. Ранок – це можливість почати своє життя спочатку. Ранок – це шанс почати нове життя. Ще раз почати ще нове раз. Життя і стати щасливішими. Саме сьогодні. Ранок – це взагалі не катастрофа. Ранок – це радість. Якщо, звичайно, ви розпочинаєте його в гарній компанії, це вам був такий невеликий натяк на те, що сьогодні ранок ви розпочинаєте правильно, якщо бачите на своїх телеекранах Ігоря Житарюка та Ольгу Борщевську. Оля має рацію. Ми зробимо все можливе і неможливе, щоб ви прокинулися у гарному гуморі і наситимо вас цікавою інформацією. Отож, якщо хочете дізнатися, що таке фалафель і з чим його їдять? Як пережити перехід від зими до весни? Чому макові булочки можуть бути небезпечними? Чим відрізняється волоський горіх від грецького? Як і з ким українська гривня об'їздила півсвіту? То не перемикайте. Проект «Доброго ранку» буквально вміє дивувати і тішити. Саме тому сьогодні ми ще насолодимося перемогою, тріумфом наших буковинських армрестлерів. Привітаємо в нашій студії переможців міжнародного фестивалю мистецтв «Джерело надії». Так, і, звичайно, порадіємо за нашу паралімпійську збірну. Доброго ранку, Буковино! Ми розпочинаємо! І розпочинаємо, як завжди, з джерела позитиву, з її величності – музики. Смакуйте! Thank you.
Анне. Ігор вже вам відкриває всі закрайні ваші. Як він розпочинає свій ранок з повітряних ванн. Насправді, знаєте, ми тут балакали щойно про те, що погода якась така дивна, не розумієш, як зранку одягати. Взагалі не розумієш, чого чекати. Я сьогодні, коли бігла до вас на ефір, вибігла з будинку і коли побачила, що робиться на вулиці, повернулася назад за парасонкою. Тому що зараз якийсь такий перехідний період. Вчора було сонце, сьогодні дощ лє, мов із відра, завтра може мороз бути. Погода ще сама не визначилася, уже зиму вона відпустила, уже зустріла весну чи ні. От якось так і не можеш ніяк прокинутися від зимової сплячки. Але не дивлячись на погоду, у нас пануватиме в студії приємна, тепла, затишна атмосфера. До речі, продовжуючи тематику з зимової сплячки, всі знають про фізичні вправи і про загортовування контрастним душем. Так. Але мало хто взагалі цим користується, насправді так. Ми трошки лінуємось. І навіть всі знають про фітнес і йогу, які загортовують нашу нервову систему. І на це нам не вистачає часу. Залишається лише тільки прогулянки наше місто. Тож, друзі, гуляйте, відпочивайте. І ніхто не скасовував 10 тисяч кроків. Потрібно їх нагулювати кожного дня. Так, також зверніть, будь ласка, свою увагу на харчування, вживайте менше калорійної їжі, жирної. Це взимку, коли наш організм вимагав більше їжі, бо йому треба було зігрітися, тоді окей, дозволяли вам і фастфуд. А зараз про нього забудьте, навесні треба трохи оздоровлювати свій організм і влаштовувати йому відпочинок. Нашому організму потрібно дуже багато зараз вітамінів і корисних речовин, які ми можемо отримати від овочів і фруктів, особливо від теперішніх сезонних. І навесні треба дбати про свій кишківник, треба їсти багато щодня клітковини. Зокрема, зверніть увагу на яблука, бо вони містять багато пектину. Ну і про те, що я ненароком обмовився, повітряні ванни. Адже повітряними ваннами нас загортовують самого дитинства. Свіже повітря – це запорука гарного сну, а гарний сон – це, відповідно, запорука нашого здоров'я. І варто подбати про свій імунітет. Я не знаю, який ви виберете спосіб, чи будете поїдати всі вітаміни, чи будете загортовуватися. Головне, щоб ваш імунітет був міцним, був здоровим, бо після зими вашому організму не вистачає сил, і ми не хочемо, щоб ви захворіли, щоб зустрілися з якоюсь застудою, які зараз ходять всюди. Тож головними правилами ви озброїлися, і якщо ви будете їх використовувати, то відповідно перехід від зими до весни на вас не вплине, а це вже буде гарне здоров'я. І я пропоную повернутися до початку нашої балачки. Ти сказав про контрастний душ і фізичні вправи, на які завжди не вистачає часу, і що нам їх робити ліньки, так, зокрема фізичні вправи. Ти знову ж таки підтверджуєш, що ранок треба розпочинати в правильній компанії, так як ми вам говорили на початку. І зарядку треба робити в правильній компанії, бо коли разом, тоді веселіше. І просто зараз пропонуємо вам разом з нами трошечки порухатися. Разом з нами і разом з Олесою Жук. Будь ласка. Як це правильно сказати? Ми зараз подумаємо, як це правильно сказати. Доброго ранку усім! Насправді, як ви бачите, сьогодні Маринка приготувала для нас щось новеньке і цікавеньке. Що саме це буде? Сьогодні ми будемо виконувати вправи зі стільцем. Отож, розпочинаємо. Ніжки на ширині плечей, ручки поставили на стілець, можна відійти назад. Це може бути будь-який стілець взагалі, так? Ручний для вас. Прогнулись в спинці, це буде така маленький розігрів. Вперед, вправо, вперед. І тягнути. Потягнулись, випрямили спинку, раз, знову назад, два. Прогинаємось в спинці, три, плечки назад, чотири. І один, два. Три, чотири. Молодці. А тепер перейдемо до вправ. Ніжки ближче. Відводимо ручку в сторону. Піднімаємо. Раз, два. Поміняли ручку. Три. Такі повороти в бік. Більше назад. Стараємось викрутитись в сторону. Раз,
два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. А тепер ускладнимо цю вправу. Ніжки один одному паралельно, трішки ширше. Ми виконуємо ручку наверх. Раз, два, і ми вниз. Три, чотири. Знову два рахунки. Раз, два. Звернути увагу на те, що наші ніжки залишаються паралельно, згинається тільки права, більше назад. Раз, два, поміняли ручку. Готові. О, це цікавий рух такий. Раз, два, вниз, три, чотири. Раз, два, ніжки паралельно, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. О, гарний рух такий вийшов. А тепер перейдемо до пресу. Боковий прес. Ніжки назад, ніжки разом. Ми будемо скручуватись по діагоналі. Раз, назад, два. В іншу сторону. Три, чотири. І раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Я з рук навантажуюся також. І в кінці ми пустимо в планочці. Опа, ручки. 30 секунд. 30 секунд. Поїхали. 2, 3, 4, 5, 6, 7, піднімаємося. В кінці зробимо вдих, видих і ще один раз вдих і видих. Маринко, дякуємо тобі. Насправді ми зрозуміли, що вдома заняття можна також зробити надзвичайно цікаво, використовуючи, власне, те, що є у нас під руками. Отож, не гайте часу і займайтеся обов'язково разом з нами і самостійно вдома. Про те, про що зараз говорить увесь світ, про що говорить Україна, чим пишається Україна про цьогорічну паралімпіаду. Так, вона розпочалася 9 березня і триватиме до 18 березня. На 20-й зимній паралімпіаді 2018 українські спортсмени беруть участь у трьох видах спорту. Це біатлон, лижна гонка і сноуборд. А є взагалі шість видів спорту, в яких можуть взагалі брати участь люди. Цього року українську збірну представляє 30 спортсменів, 10 із них гайди – це ті люди, котрі допомагають спортсменам пересуватися трасами і стартувати. З часів нашої першої зимньої паралімпіади в Нагано 1998 року українська збірна здобула 90 медалей, і 20 з них – це золоті. Розумнички, я ними пишаюся просто кожного року, і цей рік не виключення, тому що вже в рамках першого змагального дня, тобто 10 березня, наша збірна подарувала Україні уже 5 медалей, одна золота, одна срібна і 3 бронзові. Отже, золото отримав Віталій Лук'яненко. Біатлонна гонка на 7,5 кілометрів серед чоловіків з вадами зору. Срібло завоювала Оксана Шишкова в біатлонній гонці на 6 кілометрів серед жінок з порушенням зору. Бронзу отримали Людмила Ляшенко в біатлонній гонці на 6 кілометрів серед спортсменок стоячи. Ігор Рептюк в біатлонній гонці на 7,5 кілометрів серед чоловіків стоячи. І Анатолій Ковалевський в біатлонному спринті на 7,5 кілометрів серед чоловіків з проблемами зору. 11 березня Максим Яровий подарував Україні другу золоту медаль, перемігши в лижних гонках на 15 кілометрів серед чоловіків. А 12 березня Оксана Шишкова, яка до цього завоювала срібну медаль в біатлонному спринті на 6 кілометрів, поповнила скарбничку України ще однією срібною нагородою. Вона показала другий результат в лижних гонках на 15 кілометрів серед спортсменів з порушенням зору. І ще у нас є дві медалі. Одне золото нам вчора подарував Ігор Рептюк. Отримав золото на лижних гонках на дистанції 20 кілометрів серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. І Людмила Ляшенко завоювала бронзову медаль серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. Таким чином, на третій день змагань наша збірна має вже 9 медалей. Ми її вітаємо. 3 золоті, 2 срібних і 4 бронзових. Ми пишаємося нашою збірною.
Саме таким чином наша українська збірна займає третє місце у рейтингу Паралімпіади 2018. Уявляєш, я просто пишаюся цими людьми. Це просто неймовірно потужні, сильні спортсмени. Я сподіваюся, що третє місце в турнірній таблиці – це ще не кінець, це ще не все, на що здатна наша збірна. Тому ми просто зараз із студії передаємо всім нашим паралімпійцям привіт. Ми за вас вболіваємо, ми вас любимо, ми вами пишаємося і чекаємо від вас ще більше і більше перемог. Ну і, звісно, переходячи від спорту до корисних продуктів, я собі це можу дозволити, бо я закріпив вже за собою звичку щось їсти корисне. Закріпив за собою звичку щось їсти, давай так говорити. Ну, можна з цього розпочати, принаймні. І цього разу під наш приціл попали горішки, до речі. Хочеш? А ти хитра така. Я теж дуже люблю горішки. Знаєте, кажуть, що в них є багато протипоказань, але разом з тим горіхи – це просто джерело класного настрою. Вони дарують енергію, вони на це просто панацея, я так сказала. Хоча мало хто ставиться до горіхів як до, ну, до серйозного чогось, до серйозних ліків. Ой, дивлюся на цю плазму. І вже хочеться. І вже там хочу бути, так. Ну, вчені, ти дійсно маєш рацію. Вчені сказали, що вони дарують гарний настрій. І гарну націю. І гарну націю, звісно. Але в них є жири, тому не потрібно ними зловживати. І я пропоную зробити такий невеличкий топ найкорисніших горіхів. Окей, тоді розпочнемо з наших горіхів волоських. Вони ж і грецькі. Якщо ви не знали, це дві назви того ж горіха. Такі горіхи стабілізують роботу кишечника, тому що в них є дуже багато корисних олій і тієї клітковини, про яку я вам говорила. І грецькі горіхи можуть боротися з поганим настроєм, з втомою, навіть з нервовим перенапруженням. Тому, якщо ми втомимося до кінця тижня, то не дивуйтеся, якщо ми будемо хрумати горішками. В прямому ефірі. В прямому ефірі. Ліщина, лісовий горіх або фундук. Фундук – це культурна форма ліщини. Ці горішки можна споживати як свіжими, так і підсушеними. І вони використовуються для виготовлення різних харчових продуктів. Завдяки вмісту в ліщині вітаміну Е, вони дуже корисні для того, щоб бути профілактикою для таких хвороб, як рак чи серце. Ого! Так. І вживання фундука очищує організм, сприяє виведенню як шлаків, так і токсинів з організму взагалі. Наступне – арахіс. Ви вже його бачите. Арахіс насправді відноситься до сімейства бобових, але, незважаючи на це, він багатий мінеральними речовинами, багатий корисними речовинами. І, до речі, кажуть, що найсмачніший арахіс родом з Аргентини. Треба буде спробувати. Я якось, не знаю, не приділяла багато уваги цьому горішку і дарма, як виявляється. Спробувати з'їздити в Аргентину чи спробувати аргентинські... Мені подобається перший варіант. І я навіть обіцяю зробити вам сюжет. Який смачний аргентинський арахіс в Аргентині. Ну, коли поїдеш, то будеш робити пряме включення до нас на ранок. Обов'язково. Наразі у нас фісташки. Фісташки мають високу живильну цінність і в них понад 50% жиру. Але поряд з цим у них є великий вміст як білків, так і вуглеводів. Вони дійсно мають тонізуючу дію і рекомендують вживати при хронічній втомі. А на сході фісташки називають деревом життя. Далі макадамія – це дуже відомий горішок. Він родом з Австралії. І це не дивно, тому що 5 видів цього горіху росте лише в Австралії. Тобто їх більше ніде не знайдеш. Корисних речовин у ньому дуже багато. І я спеціально виписала, я вам зараз зачитаю, проти чого може бути цей горішок, проти чого він бореться і виступає. Цікаво. Так, треба вживати при авітамінозі, хворобах суглобів, артритах, ангінах і при мігренях.
Я зараз зачитала весь свій список недуг. треба багато їсти макадамії. До речі, його смак дуже класно поєднується зі смаком кави. Для ранку те, що треба. Оля, ну я тобі зичу здоров'ячка. Я думаю, що наші телеглядачі так само до цього приєднаються. А наразі у нас бразильський горіх. Це улюблені ласощі багатьох дітей. І цей горіх дозволяє їм вирости здоровими і міцними. Адже два з'їдених горіха має денну норму такого елементу, як селен. І окрім селену, в цьому горісі є багато вітамінів В і про вітаміну А. Ми навмисно не згадали ще про один горішок. Ми вчора про нього згадували, сьогодні ні. Знаєте чому? Тому що про нього маємо справжнісінький сюжет. Далі наша традиційна рубрика «Зелена аптека». Послухаємо, про що і чим храбустітиме Вікторія Онуфрик. Мигдальні горішки, вони здавна користуються великою популярністю у всьому світі. Незважаючи на те, що ми звикли вважати мигдаль горіхом, фахівці кажуть, що це кісточкові плоди. Основне місце народження мигдалевого дерева – тропічні країни Середньої Азії. Але оскільки саджанці мигдалю мандрівники з давніх часів розвозили і висаджували всюди, то вони добре прижилися на американському континенті. І тепер Каліфорнія є основним постачальником мигдалю у світі. Нікого не залишить байдужим період цвітіння мигдалевого дерева. Коли ніжний мигдальний запах поширюється на декілька кілометрів, користь і шкода мигдалю обговорювалися і вивчалися протягом багатьох років. Цей горіх вирізняється з-поміж інших високим вмістом мононенасичених жирів, які сприяють виведенню холестерину, що виключно корисно для людини. Мигдаль – чудовий постачальник безлічі вітамінів і мікроелементів. Вітамін Е, що міститься у мигдалі, відрізняється потужними антиоксидантними властивостями, здатний запобігти негативному впливу на організм вільних радикалів, які сприяють пошкодженню клітин. У результаті знижується ризик появи злоякісних новоутворень, запобігає розвитку онкологічних захворювань, що важливо при розгляді питання користі і шкоди мигдалю. Завдяки цим якостям і своєму незвичному смаку, мигдальні горішки завжди були досить дорогими ласощами. Також мигдаль – багате джерело вітамінів групи В, необхідних для побудови нових клітин, що сприяють гарному обміну речовин, незамінного для підтримки в здоровому стані шкіри, волосся, зубів. Для нормального функціонування серцево-судинної системи вкрай важливі мінеральні речовини – фосфор, магній, кальцій, калій, що містяться в мигдальних горіхах. Зазвичай рекомендується вживати мигдаль з цукром, що сприяє швидкому засвоєнню цього важкого перетравного продукту. В кондитерській промисловості солодкий мигдаль використовується при приготуванні різних десертів, додається у печиво, морозиво. Солодкий мигдаль стимулює діяльність мозку, очищує внутрішні органи, пом'якшує горло. Але надмірне вживання гірких мигдальних горіхів, особливо в незрілому вигляді, може призвести до отруєння. А все тому, що гіркий мигдаль містить велику кількість ефірних олій і, головне, отруйну синильну кислоту. В основному гіркий мигдаль використовується у фармацевтичній промисловості для приготування мигдалевого масла. Вживання солодких мигдальних горішків завжди благотворно позначалося на здоров'я людини. Цей горіх – ефективний допоміжний засіб при лікуванні сечокам'яної хвороби. Допомагає виводити пісок з нирок. Мигдаль чудово очищує кров, жене жовч, відкриває закупорки в печінці і селезінці. Він виключно корисний для чоловіків завдяки своїй здатності значно посилювати потенцію і як антипохмільний засіб. Також, обговорюючи питання користі і шкоди мигдалю, необхідно зазначити, що його вживання надає ефективну заспокійливу дію, нормалізує сон, підживлює діяльність мозку, що надзвичайно важливо для працівників розумової праці. Мигдальне масло використовують для лікування бронхіальної астми, пневмонії, позбавлення від стоматиту. А мигдальне молоко – при захворюваннях шлунка і кишечника, як обволікуючий засіб.
Безумовно, існують і деякі протипокази щодо вживання мигдальних горішків. По-перше, навіть якщо людина ніколи не страждала алергічними реакціями, може виникнути індивідуальна непереносимість цього продукту. По-друге, мигдаль володіє значною кількістю калорій, тому його не рекомендується вживати людям, які страждають від ожиріння. По-третє, не варто захоплюватися мигдалем при підвищеній частоті серцевих скорочень або перезбудженні. Отож, закінчуючи розповідь про користь і шкоду мигдалю, не можна забувати про неприпустимість вживання недозрілого горіха, який містить небезпечні для людини ціаніди. Загалом спеціалісти кажуть, що мигдаль володіє лише корисними властивостями, що дуже важливо для здоров'я людини серед інших видів горіхів. Тому обов'язково його використовуйте в своєму раціоні. Тепер маємо для вас невелику афішу, для того, щоб ви знали, куди йти, де шукати позитив, гарні емоції, враження і, можливо, заплануєте собі якусь подію. Отож, сьогодні, 13 березня, у Чернівцях, в Муздрамтеатрі імені Ольги Кобилянської, о 19.00 розпочнеться вистава Київського театру «Чорний квадрат. Чи є секс після рацу?». Вистава для дорослих, тому залишайте діточок вдома і гайда насолоджуватися комедією про це. 13 березня у Чернівцях, у Чернівецькій обласній філармонії о 18.30 розпочнеться концерт «20 відтінків класики» від Бревіс. Геннадій Фіськов, музиканти і солісти симфонічного оркестру Бревіс готують творчий коктейль із класики, джазу, латини, року і лаунжу. Анонсують концерт організатори. І я. Анонсую. Не можеш ніяк зупинитися. 14 березня, тобто завтра, у Чернівцях за адресою вулиця Зелена, 6 у закладі з 10.00 до 18.00 триватиме кастинг на участь у шоу «X-Factor». Всі ви знаєте, що це українська версія британського проєкту «The X-Factor». Це музичне талант-шоу, тобто якщо відчуваєте в собі вокальні сили, то, будь ласка, йдіть і випробовуйте себе. Не бажаєш спробувати свої сили в цьому шоу? Спробую. Я не прийду завтра на ефір, піду випробовувати свої сили. 14 березня, Чернівці, вулиця Вірменська, 26. Тут і джин наливають, і джаз грають. Стверджують, що Фіцджеральд ніби пишався. 15 березня у Чернівецькому музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської о 19.00 розпочнеться концерт прими української естради Ірини Білик. Співачка презентує шанувальникам нову програму, яка називається «Без гриму. Найкраще про кохання». Це буде відверта розмова, діалог між мною і моїми дорогими шанувальниками, в якому я зможу поділитися найпотаємнішим, тим, що я так довго зберігала. Найголовніше – це мої пісні і почуття, які завжди оголені, без гриму, каже Ірина Білик. 16 березня, Чернівецька обласна філармонія імені Дмитра Гнатюка, 18.30. Концерт до 333-ї річниці від дня народження найвеличнішого з музичних геніїв – музика Баха у виконанні віртуозів. Далі, 17 березня, Чернівецький Муздрамтеатр імені Ольги Кобилянської, 17.30, вистава «Маестро і Кароліна». Це прекрасна історія кохання, що зародилася в Україні. 17 березня, Чернівецька обласна філармонія імені Дмитра Гнатюка, 17.00, зала органної та камерної музики. Бах та композитори 20-го століття. Грає Світлана Бардаус у програмі «Твори Баха», «Лігетті», Невеля, П'ярта. І я знову ж таки продовжую. 18 березня в Чернівецькому Муздрамтеатрі імені Ольги Кобилянської в 12.00 музична казка за мотивами братів Грім, Білосніжка і Семеро гномів. Це ті події, що будуть, а про ті, що були, вам просто зараз розкажуть наші колеги. Ми передаємо їм слово. Нікуди не тікайте від екранів. На вас чекає свіжий інформаційний випуск.
Доброго ранку. В ефірі телеканалу «Буковина» новини. У студії для вас працює Максим Калінчук. Чернівчанин зірвав мегаприз державної лотереї. У суботньому розіграші державної лотереї «Мегалот» стало відомо про зрив другого за розміром головного призу – розміром в 1 мільйон 500 тисяч гривень. Наразі відомо, що виграшну ставку було зроблено у місті Чернівці, а саме у лотомаркеті, що на вулиці Калинівська. Як повідомляє сайт державної лотереї, володар мегапризу витратив на гру лише 50 гривень. У Чернівцях на вулиці Капеланській комунальники латали ями в асфальті багнюкою. Про це написала у соціальній мережі Facebook місцева жителька. У дописі йдеться, робітники закидували в ями звичайну землю та каміння. Через дощову погоду на дорозі утворилося болото. Ця публікація за кілька годин набрала чимало розголосу в мережі. Кореспондент Дмитро Заня побував на цій вулиці та побачив, чим насправді латали ями. Саме ці фото публікувала в соціальній мережі чернівчанка Христина Іванова. Ось він, ямковий ремонт 2018, нові євростандарти. Олена Володимирівна – мешканець вулиці та бачила, як тут працювали комунальники. Усього участка, аж туди, бачите, вон там ями засипані. Оце був гравій. І був грейдер, зробили гравієм, потім вручну. Іван Михайлович – працівник МІШЕПу. Того дня він з колегами засипав ями на цій вулиці. Опубліковані фото в інтернеті бачив, каже чоловік. Запевняє, у їхній вантажівці знаходився гравій. Ним і засипали. Взяли три машини гравію і засипали цю дорогу. Ніякої глини тут не було. Якщо була б глина, її було б видно на місці. Зараз можна пройти, проїхати по дорозі. Ви проїхали, бачили, що глини тут нема. Ні глини, ні болота. Андрій Доротюк – тутешній мешканець. Розповідає, вулицю понад 30 років жодного разу капітально не ремонтували. Яма на ямі, асфальтного покриття не залишилося, каже чоловік. По вулиці у нас часто рухається вантажний транспорт, великогабаритні фури. І коли гупає в яму, аж будинок ходуном ходить, тобто починається трясіння. Будинки в нас старі, їм вже більше 100 років. Незвичайно не отримують такої нагрузки, йдуть тріщини і по фасадах. На роботу їздить цією вулицею Олександр. За його словами, оминати ями на цій дорозі нелегко. Ситуація катастрофічна насправді на цій вулиці. Тут просто нереально проїхати днем. Зараз ще більш-менш, але коли тут був сніг, отак були катакомби взагалі. Водій Анатолій показує свою машину та розповідає, нещодавно мало не втратив колеса, проїжджаючи тут. Драти вже десь стирчать, що пару разів попав і драти вже стирчать з резини. І зараз ще тиждень і треба міняти резину знову. У Чернівецькій міській раді нам повідомили, ремонт вулиці Капеланської запланований на 2020 рік. Дмитро Заня, Володимир Дорош, Антон Романюк, телеканал «Буковина». Чернівці повністю забезпечені вакцинами проти кору. Про це повідомляє міське управління охорони здоров'я. Станом на сьогодні у міських медичних закладах залишилась така кількість вакцин. У міській дитячій поліклініці на проспекті Незалежності – 2996 доз. Міській поліклініці номер 3 Південно-Кільцева – 100 доз. Центри первинної медико-санітарної допомоги «Роша» та «Садгора» по 200 та 300 доз відповідно. Нагадаємо, управлінням охорони здоров'я Чернівецької міської ради 6 лютого 2018 року отримано 3600 доз вакцини. Комбінована вакцина для профілактики кору, епідемічного паротиту та краснухи. Із них 2000 доз відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я України по перерозподілу із міста Харків. Вихованки Чернівецької обласної дитячо-юнацької спортивної школи «Марія» та «Соломія» Винник здобули медалі чемпіонату України. З 6 по 8 березня в місті Бахмут Донецької області відбувся чемпіонат України з боротьби вільної серед юнаків та дівчат 2001-2002 років народження. Окрім нагород, спортсмени виборювали право виступити в складі національної збірної на чемпіонаті Європи в цій віковій категорії, який відбудеться з 21 по 30 квітня у Києві. Дві медалі серед дівчат на цих змаганнях вибороли сестри-близнючки Марія та Соломія Винник. У Марії – срібна нагорода. І сестра Соломія здобула звання чемпіонки України та право представляти Україну на чемпіонаті Європи. Наразі це всі новини. Я з вами не прощаюся. Побачимось за півгодини.
4 ранку на вулиці лив страшенний дощ. Що відбувається зараз за вікном, не знаємо, бо ми в затишній студії. А щоб знали ви, яким буде цей день, просто зараз для вас прогноз погоди. Отже, на території Буковини 13 березня хмарно з проясненнями, дощ, вночі місцями з мокрим снігом, вдень також дощ, місцями сильний. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від 1 до 6 градусів тепла, денна температура становитиме 7-12 градусів вище нуля. У Чернівцях 13 березня хмарно з проясненнями, дощ. Температура вночі становитиме 4-6 градусів тепла, денна температура плюс 9, плюс 11. За спостереженнями синоптиків, цього дня максимальна температура повітря була у 2001 році плюс 21, а мінімальна у 1952 мінус 16. Час сходу сонця 13 березня 6 година 32 хвилини, а заходу 18:18. Тривалість світлового дня 11 годин 46 хвилин. Олю, ми вчора з тобою зіграли психологічну гру «Мафія». Ви як зіграли? Я пробувала. Ну, ти показала доволі непоганий результат. Звичайно, я ж одягнула маску, це вже непоганий результат. Так, сьогодні я тобі пропоную зіграти в гру «Міф чи правда». Ці міфи були перевірені руйнівниками легенд. Це американська науково-популярна передача на каналі Discovery. Її ведуть фахівці із спецефектів Адам Севіч і Джеймі Хайнемен, що використовують свої навички для перевірки різних легенд чи чуток. Отож. Так, давай першу легенду зачитую. Ти мені скажеш, це міф чи правда? Отже, розлитий бензин можна підпалити недопалком сигарети. Пам'ятаєш, у фільмах дуже часто буває так. Таке? Я кажу, що правда. Тому що це дуже часто буває у фільмах, коли там останні хвилини і злодій вже майже переміг і... Це дійсно правда, адже температура займання бензину 260-280 градусів, а недопалок має температуру паління 280-300 градусів, тому цим легко підпалити бензин. Ти дійсно... Продовжуй. Так. Металевий пірсинг на тілі збільшує шанс ураження блискавкою. Про телефон чула. Про пірсинг? Ні, ну він ще живий. Віл, ти жив? Так, не думаю, що правда. Дійсно, це міф. Адже, щоб притягнути блискавку, то пірсинг має бути завбільшки з дверну ручку. Призвичайки він має бути. Можливо, є такі люди, які у собі. Тонуче судно створює сильну воронку, яка може захопити людину під воду. Так, правда. Я «Титанік» дивилася. Ось, а це якраз міф. Для того, да, вони використовували невеличке судно, але коли воно тонуло, якраз люди були над тонучим кораблем і нічого не відбулося. Тому це міф. І «Титанік» це якраз гарно показав. Так, я в це вірила все своє життя. От якраз те, що ти анонсувала сьогодні. Якщо з'їсти маковий пиріг, то тест на наркотики покаже, що ви перебуваєте під дією наркотиків. Ну, я в це не вірю. Але якщо ти зараз скажеш, що це правда, я ніколи не буду їсти макові пироги. Олю, це правда. У насінні маку може міститися певна кількість алкоїдів опію. Тому, якщо прилад дуже чуттєво настроєний, він може показати, що ви перебуваєте під дією наркотичних засобів. На Маковея ніхто нікуди не їздить, всі сидять вдома. А зв'язка повітряних кульок може підняти 4-річну дитину. Міф чи правда? В моїх мріях правда. А в реаліях? А в реаліях, мабуть, ні. Це правда, але для цього потрібно буде 3500 кульок, щоб підняти дитину в повітря. Напевно, ні, Гелі. Це ж хто перевіряв, хто настільки не любить свою дитину, щоб пустити її в небо? А вони ставили манекен відповідною вагою і причіплювали кульки до стільця і піднімали такі. Зрозуміла, продовжуй. У грозу людина може бути вражена ударом електрики через телефон під час розмови. 100%, мене цим з дитинства лякали. Так, це дійсно правда. Вони створили невеличкий макет будинку, де посадили манекен з балістичного гелю, який відповідає
консистенції людського тіла і причепив до вуха телефон. Потім вони включили штучну блискавку 200 тисяч ватт, і яка потрапила одразу в будинок. Таким чином вразила манекен. Ну, не дарма кажуть, що треба вимикати всі електроприлади, всі мобільні телефони і причиняти добре вікна і двері, бо щоб не таке, було протягів. Є ще таке природне явище, просто називається шарова блискавка, яка може... Але ніколи її не бачила, хвала Богу. Фужер, наступне. Фужер для вина можна розбити просто голосом. Можна. Ти знаєш, ти вже пробувала. Пробувала. І в тебе виходило. Давай, вуха, покажи, кров тече. Уже. Дійсно, це правда. Спочатку вони спробували розбити за допомогою посторонніх пристроїв. Це була колонка і підсилювач. Але потім рок-співак Джиммі Вандер зміг за допомогою свого голосу, без всяких пристроїв, без мікрофону, без колонок, розбити, лише за допомогою свого голосу, розбити келих. Уявляєш? Так, ну і, мабуть, один із моїх улюблених міфів, що замок, простреливши, можна відкрити. Міф чи правда? Правда. Я дивилася 10 сезонів Supernature, і там Дін завжди так робив, і двері ще ногою робив, так бабах. Не хочу тебе розчаровувати, але це міф. Ні 9-міліметровий пістолет, ні Magnum 357 не при вистрілі не відкрив замок, ні висячий, ні врізаний. Ти сьогодні зіпсував мій ранок, Ігор. Ми продовжуємо розвінчувати або підтверджувати міф. Лише вже не ми, а наші колеги з Хмельницького. Передаємо їм слово. Далі рубрика «Перевірено». Усім привіт! Це рубрика «Перевірено», у якій ми перевіряємо найпопулярніші лайфхаки Ютубу. Такі улюблені усіма дітлахами та дорослими чіпси є некорисними, про це знає кожен. Але якщо приготувати їх в домашніх умовах, звичайно, вони можуть бути кориснішими. А чи готували ви коли-небудь картопляні чіпси у мікрохвильовій печі? Автор наступного відео говорить, що це реально. Чим менше будуть ваші ломтики, тим краще. І все, це відправляємо в мікроволновку. У мене вийшла ціла тарілка таких чіпсів. Ми беремо картоплю та ніж і для початку, звичайно ж, чистимо картоплю. Магія телебачення, і на столі вже чисто, і картопля почищена. Далі все, що нам залишається, це взяти тарілку, взяти трішечки олії, полити нею тарілку. І далі нарізаємо слайсами картоплю. Намагайтеся нарізати слайси якомога тоншими, тому що саме тоді чіпси стануть хрустіші. Рівномірно розподіляємо картоплю по тарілці. І усе це відправляємо до мікрохвильової печі на хвилину, як зазначає автор лайфхаку. Я можу вам продемонструвати, що насправді чіпси ще не готові. Тому я пропоную ще на хвилинку поставити до мікрохвильовки. Я думаю, що картопля ще не готова. Відправляємо ще на 2 хвилини. Якби на початку лайфхаку автор сказав про те, що він хоче приготувати смажену картоплю, у нас би все склалося. Але так, як він сказав, що він приготує за 1 хвилину чіпси у мікрохвильовій печі, ми витратили 4 хвилини і отримали зовсім не чіпси, ніякої хрусткої скоринки, просто смажена і то не до кінця поки що картопля. Тому ставимо цьому лайфхаку великий мінус. Перевірено, він не працює. Ну що ж, ми вдячні нашим хмельницьким колегам, а в нашій ранковій студії є вже гості. Це Маріус Байка, президент Федерації армспорту України, бронзовий призер серед професіоналів турніру «Суперматч 2018». Дмитро Бордун, призер турніру «Суперматч 2018». І Володимир Шелес, призер турніру «Суперматч 2018». Доброго ранку, хлопці! Привіт! Доброго ранку, одразу кажіть, який настрій до нас принесли у студію. Дуже гарний.
тільки гарний. Всю студію тільки гарний настрій. Так, хлопці, вже не вперше в нашій студії. Це легендарні наші гості, яких ми обожнюємо, яких ми завжди чекаємо, як завжди з купою нагород, але про це дещо пізніше. Загалом, хочу почути від кожного з вас, за що ви любите ранки і чи ви їх любите? Чи ви сьогодні нас проклинали, що вам треба рано прокидатися? Та ні. Ну, коли треба, прокидаємось. Коли можна поспати трошки, можна поспати. Так що дякувати Богу за кожен день. Все класно. Я також дуже люблю ранки, але сьогодні було надзвичайно важко піднятися з ліжка. Чому? А це тому, що погода така. Я сама ледве піднімалася з ліжка, так, Дмитро? Ну, в мене вже звично в такій годині прокидатись, тому що я в школу вічно збираюся в такій годині. Хлопці, а ви жайворонки, сови, хто ви? Бо нам з Олею потрібно прокидатися близько 4-ї ранку, готуватися. Хто ж ви? Ні, ну так рано ми не прокидаємось. Я думаю, нормально, що ти скаже, ми армреслери. Ну, я лягаю пізно, прокидаюсь десь так, 9-та година. Мені також здається, справжній спортсмен повинен бути совою, так як потрібно дуже добре висипатись після кожного тренування. Це правда, для того, щоб відновлювався організм. А тобі що казати? А тобі взагалі треба в школу ходити. Хочеш, не хочеш? Тебе мама з хати виганяє, так? Ні, буває. А до речі, після якихось змагань мама дозволяє не йти в школу? Я сам лишаюсь. А, сам лишаюся. Я вже доросла хлопця. Не будемо показувати от цей ефір своїм вчителям, щоб потім не було ніяких питань. Вони вже дивляться. Привіт усім вчителям Дмитра. Ви повинні нам пишатися. Отож, хлопці, ви повернулися з Італії. Туди їздила вся ваша прекрасна федерація на чолі зі своїм президентом. Розкажіть, чого ви туди їздили? Власне, що там на вас чекало? Ну, так, як і планували, так, як і готувались, так, як і розказували минулого разу в цій студії, що от попереду Італія, ну, так і сталося. Виступили міжнародний турнір, близько 15 країн з усього світу, 150 учасників. Так. І нам випала нагода, і ми виступили на цих змаганнях. В складі збірної було 6 буковинців, взагалі виступало 10 спортсменів на цих змаганнях. І ми привезли в нашу країну 6 нагород. Тобто сам цей турнір, суперматч, так, так. Він називається? Яка його історія? Тобто він уже довго, чи він лише з'явився? Він уже довго, він 13 років проводиться підряд. І останні роки він взагалі вийшов на дуже серйозний рівень, тому що минулого року і цього року запустили також в програмі «Армфайти». Це професійні двобої і, скажімо так, цей турнір відвідало багато таких дуже впливових, важливих персон, ну, в світі армреслінгу. То ми розуміємо, що це вже не чисто внутрішньо італійський фестиваль, так, чемпіонат, і це вже став міжнародний. А які країни були представлені на цьому чемпіонаті? Дуже багато країн. Наша країна, Румунія, Угорщина, Швейцарія, багато, десь 15 країн, якщо всього. А можна сказати, Ліван. А можна сказати, яка країна найпотужніша в цьому виді спорту представлена? Найпотужніша? Ну от бачите, ми, так як і розказували минулого разу, що зараз от виділити якусь країну зараз дуже і дуже тяжко. Ну, але ви вже були на одному, на другому, на третьому. Є якась, ну, вже намальовується якась картина, наприклад, що в Швеції найбільше, чи, наприклад, вже почала себе набагато краще представляти Україна? Ну, Україна, дякувати Богу, завжди гарні результати в армреслінгу показує. І якщо брати по завойованим медалям, то Україна завжди, якби вона їх завойовує нормально. Але сильно дуже розвивається кожна країна. І кожна країна старається, навіть якщо, от, наприклад, так, нас приїхало 10 людей. Наприклад, якщо з іншої країни, от візьмемо Словакія, да? Там, хто переміг у мене в категорії перший, то їх не було багато, їх було двоє. Так. Але двоє зайняли перші місця, розумієте? Тобто в кожній країні є свої лідери і є свої особливі спортсмени, які вони приїжджають і беруть своє, якби. Тому, бачите, не так все. Брали не
кількістю, а якістю. Так, да, да. Тобто можна брати кількістю, якістю, кількісно-якісною командою. Тобто, ну, слід відмітити, що наша команда, вона дійсно запам'ятовується і після цього турніру, і на тому турнірі. Тобто дуже багато людей дійсно підходили і казали, що от гарна команда туди-сюди. Навіть представник президента асоціації Лібану до змагань підійшов. І там вони зараз дуже серйозно взялись за цей вид спорту, там дуже серйозно от їх підтримують, і вони отак перед змаганнями, от було видно, що дуже хвилюються і оцінюють там всі категорії. Uh-huh. І вони дуже сильно злякались нашого одного спортсмена Сергія Зазуляка. Але вони не знали, що Сергій буде виступати в аматорах, і те, що Сергій займається лише 4 місяці. І ну, президент федерації підійшов і каже: «Ukraine, Ukraine», ну, каже: «Yes». І починає питати за того, а що він, а, ну, каже, ну, аматор там, ну, все нормально. Поки що не, наш... не, поки що живіть. Поки що не КП серйозний, але, ну, і отак от. Гарно, ну, показуємо себе досить нормально і... Звичайно, нормально, інакше б ви тут не були. Ви вперше були на цьому турнірі? Так, і я, і Дмитро, ми вперше були на цьому турнірі. Турнір досить таки цікавий. Він проводився майже 12 годин, якщо брати часові рамки. Ого! Дуже багато людей, близько 200 чоловік, так? Так. Це лише спортсменів? Так, так. Да. Дуже багато вікових категорій. Були як юнаки до 18 років, так і ветерани від 40 років, чоловіки. Ну, дуже багато. Також проводився турнір серед інвалідів. Да. Ой, це класно, це така фішка. Дуже, дуже. Але дуже-дуже довго, розумієте, як він почався в першій годині, закінчився в третій ночі. Ну, перерви якісь вам робили? Ну, там таке, ви розумієте, такого поняття, як перерви, нема. Тому що, коли ти сидиш і чекаєш свого виступу, так, то ти не дуже можеш пити воду, тому що от ти попив... От, представте собі, з першої години, а моя категорія почалась десь в сьомій, у Володимира трошки раніше, у Діми трошки раніше. От ти сидиш і ти чекаєш, ти просто чекаєш. Годин сім. Якщо ти будеш от їсти, пити воду, то за сім годин ти так нап'єшся і наїсться, що потім вийдеш, ти нічого не зробиш. І приходиться от не пити, не їсти, чекати, чекати, от так. І потім ще поки ти змагаєшся, це також... Вже виснажений. Да. Ну, нічого, ну от так. Це емоційне таке напруження. Тобто, коли ти чекаєш чогось? Ну, так, да, коли ти бачиш, що там всі борються, ти чекаєш, і чекаєш, і чекаєш, і чекаєш, і так, і так. І багато хто з нас вагу ганяв перед змаганнями, от, по 4-5 кілограм. Ну, я зігнав там 4 кілограма, Володимир зігнав, що 4 чи 5 кілограм. Тобто, ми і так вже були виснажені, хотіли їсти. І, ну, не на кожному турнірі. От, зазвичай турніри проходять там з 10-ї, 11-ї ранку, там, до 6-ї, до 7-ї, до 8-ї. Ну, тут так, бачите. Ну. І коли вже прийшов час боротися за медалі, ось це вже півфінал, так, коли нас лишилось лише троє, то наш з Маріусом півфінал був близько 23-ї години. Да, наш, да. Це по Києву вже 12-та година. Це вже спати, мабуть, хотілося. Ну, да. Я би вже, знаєш, раз виру. Дім, а ти не боявся? Скільки тобі років? Мені 14. 14 років. Ти не боявся йти на такі престижні змагання? Ну, як сказати, переживав, були сумніви трохи. Ну, я завжди вірив, що я зможу. Я завжди старався зробити все максимально, щоб здобути перемогу. Щойно говорили хлопці про емоційне налаштування, так? Тебе, мабуть, дуже підтримує команда. Ну, мене підтримує вся команда і окремо мене настроює тренер і сам пробую якось психологічно настроїтись.
Ну, загалом ти налаштований далі цим займатися і далі приносити нам перемоги. Да. І це був твій не перший чемпіонат, ти просто минулого разу проспав і не прийшов до нас на ефір. Ні, я не проспав, він був хворий того разу. Не знаю, пам'ятаю, ми йому привіт передавали. До речі, щодо привітів. Сьогодні вас троє. Ти сказав, що буковинців наших було шестеро. Я пропоную таки згадати тих ще трьох богатирів, які зараз до нас не прийшли. Можливо, вони також нас дивляться. Ми їм просто мусимо передати привіт, тому що вони ж теж старалися і працювали на наш імідж. Отож, хто це був? Шановні буковинці, які не потрапили в студію, передаємо вас, вам привіт передаємо і вітаємо вас. Тобто привіт моїй дружині. Хто це, скажи? Байка, Байка Ніколєта, вона також в призах. І привіт Сергію Зазоляку, який зайняв лише після 4 чи 5 місяців тренування 5 місце. І привіт Перчику Олександру, який зайняв 10 місце з 25 учасників. Мені здалося, чи я щойно почула жіноче ім'я? Да. Там серйозно змагаються жінки? Да. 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 І не в одній категорії. Скільки там? Три категорії було? Три чи чотири жіночих категорії. Зачекай, вони самі, в них своя тусовка, чи вони виходять на чоловіків? Ні, на чоловіків вони не виходять, у них свої жіночі категорії, але щоб ви повірили, там в деяких категоріях є такі жінки, що вони там з чоловіками по 70 кілограм, по 80 можуть собі дозволити, ну, дуже сильні. Да. Ну, Діма з такими пробував в Швеції, до речі. Він пробував з ким? З чемпіонками світу? Там, Діма пробував з жінками, з професіоналами, з такими, що вже виступають по 20 років. Да. Було дуже класно на це дивитись. Ну, щоб ви розуміли, це не, ну, в них там все дуже мощно. Да. Такої жінки боятися буде, я сказала нікуди не йти, знаєш, нікуди не йти. За змаганнями встигли побачити саму Італію, в якому ви містечку були? Прилетіли ми в містечко Бергамо, а самі змагання проходили в місті Брешія. Отак як поїздка була дуже швидка, воно зайняло лише один день, але ми трішечки встигли подивитись саме місто, але найбільше, безумовно, нам сподобався готель, в якому ми жили та змагались. Він був схожий на справжній палац. Да. Так? Це вас вразило? Ну і маємо ще... А якщо можна, я запитаюся, де саме були, чи бачили замок в Бреші, бо я також відвідував те місто. Чи замок люди 12 годин відвідали? Ну, мені цікаво. Ну, саму Брещу ми не виходили ви на екскурсію, ми трошки кінки. Так лише поїсти вийшли. Я покажу, вийшли. Які нагороди наші хлопці отримали, ось такого зразка, ось такого гатунку. І наостанок, скажіть, з чого від вас ще чекати? Які в цього року будуть ще чемпіонати? Звідки привезете нам такі цяцьки? Ну, поки що трошки відпочиваємо від турнірів. От, продовжуємо підготовку потрошки. Ще не знаємо, на яких турнірах будемо виступати. Треба трошки зібратись з думками. Але буде все круто. Будемо здобувати перемоги. Будемо боротись гарно, емоційно і 100%, я думаю, цього року ми будемо проводити якісь там арфайти чи якісь міжнародні події в Чернівцях. От, я тебе це хотіла запитати як президента федерації, вже трясти тебе хотіла. Да. Коли будуть такі змагання в Україні? Будуть! Обіцяв, ми записали. Я думаю, що до Дня міста. Супер, ми тебе спіймали на слові. Швидко, по кілька слів буковинцям. Буквально, 2-3 слова, побажання. Бажаю всім хорошого здоров'я, хорошого настрою і успіхів, і щоб вони досягали всіх своїх мет. Молодець, Володимире. Бажаю всім сили і розуму. Маріус, крапку куди? Бажаю всім знаходити гармонію з собою і просто йти вперед. Дякую вам за підтримку, буковинці. Хлопці, ми сила. Да, ми вас обожнюємо. Спасибі, що ви до нас завітали. Чекатимемо вас обов'язково перед Днем міста для того, щоб проанонсувати ваші заходи. Ми вас таки впіймали на слові. Поки що вас, любі наші глядачі, віддаємо нашим колегам. На вас чекає свіжий інформаційний випуск. А після того повертайтеся до нас. Шоу лише розпочинається.
Створюємо кооперативи, розвиваємо село. Агрохолдинг «Мрія» підтримує кооперативний рух на селі. Завдяки цьому сотні людей знайшли роботу та мають гідний заробіток. Агрохолдинг «Мрія». Зрощуємо успіх. Тільки 21 та 22 березня купуємо волосся за київськими цінами. Натуральне – від 35 сантиметрів, сиве – від 45 сантиметрів. Адреса – Чернівці, вулиця Героїв Майдану, 21, колишня Червоноармійська. Перукарня «Каріна» – з 9 до 14 години. З питань розміщення реклами в ефірі телеканалу, радіо та на офіційному сайті ТРК «Буковина» звертайтеся за телефонами 52 20 44 52 37 36, код 0372. Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина новини». У студії для вас працює Максим Калінчук. За тиждень завершується реєстрація для участі в ЗНО. У понеділок 19 березня – останній день відправлення реєстраційних документів для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні. Про це повідомляє Український центр оцінювання якості освіти. Дату подання документів визначають за відбитком штемпеля на поштовому конверті. У центрі оцінювання якості освіти радять не зволікати з відправленням документів до регіону. Центру. Станом на 12 березня 2018 року для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні зареєстровано 208 тисяч 499 осіб. Найбільше зареєстрованих учасників у місті Києві, Харківській, Дніпропетровській, Львівській та Одеській областях. Більшість підприємців, які продають воду чернівчанам, купують її у водоканалу. Про це під час брифінгу розповіли представники комунального підприємства. Упродовж минулого року Чернівці-водоканал продав їм майже 13 мільйонів метрів кубічних води. Куди вони вивозили? Як вони вивозили? Ви ж розумієте, це не, ну, ми не контролювали, ми контролювали для того, що вони нас відібрали. Вони затарювали, що брали воду на водозаборі Рогізни і брали воду на водозаборі Третій підйом Магала. Придбану у водоканалу воду підприємці доочищують і продають уже значно дорожче. Натомість Чернівціводоканал підвищити ціну для таких підприємців не може, так само, як і відмовити у продажі. Водночас у міському управлінні Держпродспоживслужби обіцяють дослідити воду, яку продають з машин та апаратів, на якість. Оскільки зараз мораторій на перевірки знімається і контролюючими органами Держпродспоживслужби більш ретельно вже не буде моніторингове відділення, а вже буде дійсно перевірка дотримання вимог санітарного законодавства. Десь місяць-два, і ми вам дамо більш таку детальну інформацію стосовно безпечності питної води. У Чернівцях вчора розпочався весняний місячник санітарної очистки та благоустрою. Триватиме він до 30 квітня. У рамках місячника відбудеться прибрання прибережних смуг річок і водойми, доріг і вулиць, парків, скверів, цвинтарів, ринків, дитячих та спортивних майданчиків, підвалів і гори житлових будинків, контейнерних майданчиків, зупинок громадського транспорту, прибудинкових територій і громадських криниць, територій підприємств, установ і організацій, незалежно від форм власності. Про це розповідає сайт Чернівецької міської ради. Як максимально залучати дітей до активного спорту? Саме з такою метою Чернівецька обласна федерація волейболу і олімпійські відділення проводять змагання з піонерболу під назвою «Перший крок до олімпійських зірок». Першими учасниками такого першого кроку до олімпійських зірок стали дівочі команди груп початкової підготовки першого року навчання дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Новоселицький колос, Чернівецький, школа номер 16, обласна дитячо-юнацька спортивна школа, Чернівецький багатопрофільний ліцей, ЮСШ номер 4. Спільна ідея міське управління по фізичній культурі і спорту. Це і відділення Національного олімпійського комітету, звичайно, освітні структури, звичайно, федерація, яка безпосередньо проводить цей захід.
п'ятихвилинна руханка-розминка під орудою досвідченого тренера, і діти починають, власне, свої змагання. Це піонербол, де на майданчику з сіткою дітки не грають у волейбол, а освоюють, вивчають основні елементи цієї популярної і видовищної у світі гри. І до такого дійства всі команди заздалегідь готувалися. Діти вже в такому віці мають досвід участі у змаганнях як спортивного заходу, так і психологічне налаштування, бо, як правило, всі спортивні ігри мають вимогу до спортсменів психологічну стійкість. От вам і хороший приклад для проведення і виховання цих якостей у спортсменів. Ми бачимо, як дітки навчаються як ігри, як командної гри, як вони дружно всі грають, займаються. Нічого неможливого немає. Все реально. Я вірю в те, що в майбутньому з них обов'язково хто стане зіркою світового волейболу. А в іншому залі змагали зовсім маленькі, їм лише 10 років і молодші, але це три команди, спарані ліцею і ДЮСШ номер 4 під олімпійським гаслом «Вище, швидше, сильніше». А тут освоювали волейбольні ази 11-річні. У команді, а будеш навчатися волейболу? Я ще поки не знаю. Ну, так то я хочу дуже. Переможці такого змагання не є важливими, бо всі разом зробили свій перший крок до олімпійських зірок. Ігор Савчин, Назар Волошенюк, телеканал Буковина. Більше новин ви можете переглянути на нашому сайті bukovina.tv. Побачимось вже незабаром. Ну що ж, актуальні новини ми почули, а про те, яка сьогодні погода, вам розкаже далі Наталка Чінківська. Дивіться уважно! Отже, на території Буковини 13 березня хмарно з проясненнями, дощ, вночі місцями з мокрим снігом, вдень також дощ, місцями сильний. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від 1 до 6 градусів тепла, денна температура становитиме 7-12 градусів вище нуля. У Чернівцях 13 березня хмарно з проясненнями, дощ. Температура вночі становитиме 4-6 градусів тепла, денна температура плюс 9, плюс 11. За спостереженнями синоптиків, цього дня максимальна температура повітря була у 2001 році плюс 21, а мінімальна у 1952 мінус 16. Час сходу сонця 13 березня 6 година 32 хвилини, а заходу 18:18. Тривалість світлового дня 11 годин 46 хвилин. Що ж, ну а наразі моя улюблена рубрика «Слово дня», де ми будемо вивчати іноземні слова національних меншин нашого краю. Це моя улюблена рубрика, тому що Діана постійно муштрує румунську. Ігор вчора разом з Маринкою з Кінтею вже почали мене вчити німецької мови. Ну, давай. Я пропоную спочатку повторити вчорашній урок. І потім перейти до нових слів. Починай. Давай почнемо з традиційних привітань. Guten Morgen. Ні, давай не так, перевіряю домашнє завдання. Ага, як буде доброго ранку? Guten Morgen. Я ще не працював вчителем, ну гаразд. А як буде доброго вечора? Guten Abend. Правильно. І доброго дня? Guten Tag. А просто привіт? Hallo. Так, я тебе люблю. Ich liebe dich. Я тебе поцілую. Кюсідіх. Угу. А про часточку «не» ти пам'ятаєш? Так, якщо я тебе не люблю, то я тобі кажу «ich liebe dich nicht». Ніхто, вона йде в кінці нашого речення. Ну і відповідно я сьогодні пропоную… І ще ти забув «чус». Це що у нас? Типу «папа». «Папа». Ну це «бувай». Я гарно підготувалася. Звичайно, ти молодець. Ну і пропоную зараз вивчити ось таке. А тут ми маємо наступне. Wie geht es Ihnen? Це у нас іде... Я звільняюсь. Запитання. Wie geht
es Ihnen. Це що означає? Як твої справи? Як ти? Ihnen. Wie geht? Es Ihnen. Напиши мені, будь ласка, українськими буквами. Я думаю, нашим глядачам буде так набагато простіше. Wie geht? Geht? Es? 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 I? От воно йде як подовжене, бо аж воно не читається, воно йде трошки подовжене. Ihnen, так? Ihnen. Wie geht es Ihnen? Wie geht es Ihnen? А, це треба запитальне. Wie geht es Ihnen? Wie geht es Ihnen? Wie geht es Ihnen? Wie geht es Ihnen? Ihnen. Wie geht es Ihnen? Ja. І наступне. Ich bin gut. Und du? До речі, про це дещо пізніше нам скажуть про спрощену форму і як говорять справжні німці. Спробуємо вивчити цю спрощену форму, щоб ми розуміли. Ich – це я, bin – це я. У нас в німецькій мові речення дуже просте. Каже, у нас в німецькій мові? Ти звідки, хлопче, приїхав? Ще німців. Дивіться, в німецькій мові все дуже просто. Підмет, присудок. Ich – це підмет. Bin – gut. Я – добре. Бо... Можна запитання? Так. Якщо ich – це я. Ich. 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 А де воно в конструкції «я тебе люблю» і «шліб»? Ich lieb. Ich. А, ich. Все, вибачте. Ich, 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 ich bin, bin good. Good. Und du. Good? Це good. Ich good. Bin добре. Good. Да. І одразу запитання. Und. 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 Und du. Und. Und і du. Ти. Ich ти bin це... good. Und du. Und du. Так. Mm-hmm. Ich bin good. Und du. І ти відповідаєш «Ich bin frog». «Ich bin frog». Не «frog», а «frog». «Ich bin frog». «Frog». Я щаслива. Я щаслива. «I'm happy». «Ich bin frog». Друзі, ось такий невеличкий урок. А я думаю, що ми можемо поспілкуватися вже. Чи закріпимо? Ні, не будемо. Ну, давай. «Wie geht es Ihnen?» Питання, так, це «Як ти?» «Як твої справи?» «Ich bin gut und du». Так. Це я ніби добре, нормально, як ти. Я добре, так, як ти. Ich bin frog. Ich bin frog. Frog. Я щаслива. Я щаслива. Ich bin frog, тому що в нашій студії просто зараз уже є наш ранковий гість. І я сподіваюся, що він також bin frog. Знайомтеся. Привіт. Привіт! Ви, мабуть, усі його знаєте. Це Іван Онисько, відомий мандрівник, про якого говорить увесь світ. Сьогодні про нього говоримо ми. Привіт! Привіт. Іване, доброго ранку. Привіт. Одразу про те, що ти нам говорив. Спрощена форма і як кажуть одразу німці. Скажи, що він неправильно мені сказав. Олю, твій суведучий неправильно каже. Твій суведучий каже спрощено. Співведучий, до тебе вчити української мови. Отож? Я вже навіть не знаю, чи казати про всі речі, які там неправильно, але от одна, яка найбільше, мабуть, найвагоміша з тих всіх, то от відповідь на запитання, як в тебе справи. Так, це... Ich bin gut, це можна перекласти як «я добрий». Хоча теж це не зовсім правильно звучало би. А взагалі відповідь на це питання «Es geht mir gut». Тобто, як в питанні йдеться про «geht», то так само і відповіді це es використовується. «Es geht mir gut»? Угу. Це відповідь на запитання? Так. «Es geht mir gut»? Типу, у мене все добре. «Es geht mir gut»? Немає німецьких реперів? «Es geht mir gut»? Це так класно звучить. Отож, ми тобі дякуємо за те, що ти нарешті мандрував і примандрував до нас у студію. Наше перше традиційне запитання – що робить твої ранки добрими? За що ти любиш ранки? Чи ти їх любиш взагалі? І що тобі дає наснаги прокидатися, летіти на зустріч світу? Що окриляє? Ранки зазвичай добрі. І чіткіше... відчувається, що вони добрі тоді, коли я звертаю увагу на те, що я живу. Тобто я найбільше мене тішить зранку, це усвідомлення того, що я живу. Тобто я прокидаюсь і відчуваю, що в цьому тілі відбувається життя. І це, мабуть, найбільше мене якось захоплює. Бо я для цього нічого не роблю. Я просто живу. Я просто прокидаюсь і оп, я живу. Круто? Класно. Ми знаємо, що ти вже обходив майже пів світу, але зрештою ця дорога довжиною в життя мала десь починатися. Коли відбувся той переломний період, коли ти прокинувся, можливо, вранці і сказав, все, я буду мандрувати, мені набридло жити рутиною.
То було навіть не зранку, то було після обіду десь так. Я взагалі навчався в Чернівцях, а родом з Тернопільщини. І раз в кілька місяців їздив додому там на вихідні. І спочатку їздив автобусом, так. А потім якось, я вже от не пам'ятаю, що саме спонукало, але я бачив, що люди добираються попутками, просто машинами їдуть. І я вирішив спробувати, і мені це дуже сподобалось. Тобто по часу воно виходило приблизно так само, по грошах теж, але значно цікавіше, тому що зустрічаєшся з якимось людьми, спілкуєшся. Знайомишся, так. І я собі так їздив, але тоді в мене не було думок, щоб подорожувати. Тобто я це сприймав, що це просто такий альтернативний спосіб добратися додому. А одного разу підвіз мене один хлопець, який їхав бусом. Він їхав додому, його подорож остання тривала чи то півроку, чи навіть більше. А взагалі він так їздив вже років 8. Тобто той бус, в якому він їхав, він в ньому і живе. Він подорожує, і він тебе надихнув? Він подорожує з собакою, заробляє в дорозі. Наприклад, от, зараз він повертався додому, він з якоїсь скандинавської країни, я вже не пам'ятаю якої. А останнє, де він був, це в Румунії. І, наприклад, щоб забезпечити собі проживання, то він працював десь, мив посуд. Таким чином заробляв собі гроші, він сам готує в тому бусі, де живе. Тобто гроші він витрачає тільки на їжу, яку, на продукти, з яких собі готує. Живе, за проживання не платить, бо живе в бусі, подорожує з собакою, читає книги. І от ми з ним їхали, може, годину, може, більше. І настільки це мене захопило, якось я собі уявив, вау, це круто. Людина собі їздить, там, живе от так, як собі уявляє. І я думаю, що це мені якось так засіло, що воно потім проросло вже в моїй подорожі. Так, проросло. Проросло воно добре. У твою, як ти на неї кажеш, звичайна подорож, так? Що це була за подорож? Розкажи нашим глядачам. Так, це звичайна подорож. Так я назвав свою затію. Це, мабуть, одна з таких найяскравіших мандрівок, які в мене були. Яскрава тим, що це був виклик, по суті. Виклик, експеримент. Я захотів спробувати, чи зможу я доїхати повністю без грошей до Китаю автостопом. Тобто зовсім без грошей. От чи вдасться там тисячі кілометрів подолати через купу країн і потрапити в Китай. Я не знав, як це буде, але придумав собі таке. Чому саме Китай? Тому що Китай на той час, ну та і зараз, в принципі, це було 2 роки тому. Китай якось мене цікавив тим, що там щось таке динамічно відбувалось, якісь перетворення. Тобто країна з однієї з таких відсталих раптом виривається в світові лідери, обганяє провідні країни. Мені цікаво було побачити, що ж там китайці роблять. Тому що Україна якось поки що не рветься в лідери. І мені цікаво було глянути, що там китайці роблять. Може, нам щось треба таке? Запозичити. Запозичити, да. А як ти обходився без мови? Знання мови, ну що, відіграє роль? Німецьку знає? Ну, така, китайці до німецької. Найбільше в дорозі мені англійська сприяла. Ну, взагалі, коли до Китаю їхав, то достатньо було навіть російської. Тобто, перш ніж потрапити в Китай, я проїхав 7 країн. І всюди там було достатньо російської. Ну, в окремих випадках англійську використовував. Тобто, а в самому Китаї? А в Китаї, та, там вже трабл. Там ніяка ні англійська, ні німецька не допомагає. Тобто, як ти виживав? Англійську знають навіть менше, ніж в Україні. Тобто, якщо спробувати на вулиці поспілкуватись в нас з людьми українською, англійською, то мало хто буде спілкуватись. В Китаї ще менше. Як я виживав? Ну, мені пощастило, бо перед тим, як заїхати в Китай, я був в Киргизстані і познайомився там з перекладачкою. Так. Вона сама китаянка і вона знає російську, англійську. Я написав про себе текст на А4, на листочку англійською. Вона його переклала китайською, тобто в мене в результаті був такий листок з купою ієрогліфів, які я взагалі не розумів. І коли я десь, ну, наприклад, мені це практично було потрібно для того, щоб коли я зупиняю машину при автостопі, щоб пояснити, хто я, що я хочу,
І що там було написано? Не було непорозуміння. Перше, тобто навіть не про мене інформація, а зразу от в першому рядку це «В мене все добре, будь ласка, не везіть мене в поліцію чи на вокзал». Це так працює. І це дуже, дуже вагомо саме зразу донести до водія, тому що, ну от, уяви собі ситуацію. Ти їдеш машиною, так. Виїжджаєш собі з міста, їдеш в якесь інше місто. І тут стоїть людина якась на узбіччі і от зупиняє машини. Швидше всього з нею щось сталося, їй потрібна допомога. І от... Уява вже малює, що вона їхала темним лісом, там на них напав якийсь звір, людина вибралася з лісу. Щось таке. І от якось в менталітеті китайців нема... Першою приходить на ідея, що цю людину треба довести кудись далі. А вони думають, що вона в біді якісь, що не розуміє мови, то її треба відвести в поліцію, хай їй там допоможуть. Розбираються. Або, ну, якщо вже там... Наприклад, почує назву міста, подумає, о, їй треба туди. Так це ж треба на вокзал. Йдеш на вокзал там, потягом чи якось так. І от цей перший рядочок мені зробив автостоп в Китаї прекрасним. Тому що я стикався з багатьма випадками, коли люди казали, та ти що, автостоп в Китаї – це щось жахливе. Бо їх дійсно, от, вони тільки вийдуть за місто, зупиняють, сідають в машину і їх назад в місто. Вони знову виходять. Китайці дуже турботливі. Дуже занадто так. Ти розповів за цей листочок. А як ти ще готувався до такої оригінальної екскурсії? Що ти брав з собою взагалі? Я готувався з підготовки, мабуть. Ну, я уявляв, що це буде складно. Я думав, що доведеться там... ну, оскільки без грошей. Тобто без грошей це означає, що... от, є магазин, є кафе, а ти не можеш піти щось купити, тому що нема грошей. І я уявляв, що доведеться якось голодувати. Тобто підготовкою було в тому числі голодування, але це попередні якісь досвіди. Тобто я не спеціально вже перед цією подорожю, але в минулому я голодував. У мене є досвід тижневого голодування. Тобто я вважаю, що це була підготовка така теж. Тобто я розумів, що якщо я не буду мати що їсти, то як мінімум за тиждень я не загнуся. Тобто тиждень я зможу якось обходитись без їжі. Ти мене вразив зараз. А до речі, про це голодування. Це було тільки для чисто фізичної витримки, чи ти вкладав туди щось духовне? Бо я знаю, що іноді такі духовні лідери, вони спеціально голодують для того, щоб якось просвітуватися в твоєму контексті. В моєму контексті це було, певно, суміш і першого, і другого. А в першу чергу, але навіть не це домінувало. В першу чергу це просто цікавість. От як цікаво для мене було потрапити в Китай, подивитися, що таке Китай, так само для мене було цікаво. А як це голодувати? Що відбувається в організмі? Як сприймається, які думки, як сприймається реальність навколо? Тобто це було швидше... експеримент такий через цікавість. Ти сказав, що ти мандрував без грошей. Насправді ти мандрував з грошима, але ти їх не використовував на свої потреби. На початку програми ми вам анонсували, що розкажемо, як і з ким українська гривня побачила півсвіту. Ось, будь ласка, знайомтеся, Івану Низько. Розкажи нам, як ти собі взяв її в супутниці і куди ти її повіз, ту нашу гривню? Я от вже маючи досвід автостопу, знав, що люди, які підвозять, вони таким чином мені допомагають, як автостопору. І ну, дуже класно, коли є можливість якось віддячити. Наприклад, якщо там є з собою якесь яблуко, можна дати водію яблуко, і це вже класно. А тут я розумів, що я їду без грошей, тобто ясно, що там тонну яблук з собою не буду вести. І я подумав, що було б класно. Крім того, я їду в країни, де я ніколи не був, і, можливо, буду в таких місцях, де взагалі ніхто не знає про Україну, не чув. Я подумав, що було б класно якусь частинку України привезти з собою. І якось так, оскільки ідея подорожі була їхати без грошей, то з темою грошей я вирішив, що зробити таку, ну, зовсім по-іншому використати гроші. Моя ідея була назбирати 500 гривень. По одній гривні, тобто 500 одногривневих купюр. Я подумав, що це мало б мені вистачити дарувати просто тим людям, які мені будуть зустрічатись по одній гривні.
І в результаті я назбирав тих 500 гривень, таку цілу валізу собі наповнив. І ти з цієї валізи йшов? У мене був рюкзак, в якому типові такі речі для мандрів, і така валізка приблизно. Я собі там її набив тими гривнями і так і робив. Як люди реагували? Ви мене підвезли, дякую, отримайте гривню. Що вони казали? Ну, коли вдавалось пояснити, тобто, що це не плата за дорогу, що за цю гривню вони нічого не куплять, що вони її не обміняють, швидше всього ніде, то тоді була якась така відповідна реакція. Але не завжди вдавалось пояснити. І інколи люди дивувались, не розуміли, що це, довго розглядали. Але в більшості випадків, ну, взагалі, я радий, що я придумав таку штуку з гривнями, тому що це зазвичай мало дуже позитивну реакцію. Люди з того тішились. І для це головне. Зустрічались навіть такі, які колекціонують гроші інших країн. Клас. І такі, о, круто, давай. Є ще з України щось. Давай поговоримо, поки що залишилося час, про ще один твій проект, коли ти пройшов босоніж від Ужгорода до Харкова. Звідки ця ідея? Де в неї ноги виросли? Де босі ноги виросли? Де босі ноги цієї ідеї виросли? Ну, тут, певно, що стержень цієї подорожі той самий. Тобто, основна ідея та сама – це цікавість до того, як буде. Тобто, от, як буде, якщо бути босому, якщо йти щодня, як буде, якщо при цьому не мати грошей зовсім? Знову ж таки. Знову без грошей, так. І як буде, якщо при цьому не мати зовсім речей? Тобто, йти просто от в тому одязі, який на тобі. Не просто в тому одязі, ви в вишиванці йшли? Ну так, ми йшли з такого ляного полотна. 10 областей, 100 днів. Де ночували, що їли, ноги не боліли? Не ночували, не їли, ноги боліли. Так, тут, в принципі, кожного дня нам було неясно, чи будемо ночувати, чи будемо їсти, чи будуть боліти ноги, чи будуть якісь травми з ногами. Тобто кожного дня це такий, по суті, повна така невідомість. І знову ж таки, ми думали, що буде все складніше, але ми, тобто, це йшов я і мій друг Юрко, ми вдвох це вирішили робити, то тут і він теж був готовий. Ми теж собі уявляли, що в Україні, тим більше, якщо йти босому, то доведеться голодувати, він теж має досвід голодування. Але і тут нам це не знадобилось. Вага в нас в кінці подорожі була така сама, як на початку. Ми ні разу не просили їжу. Жодного разу. Давали люди самі? Але кожного разу давали. Ну, це не так, що типу, у нас був типовий сніданок, обід і вечеря. Інколи бувало, що ми не їли, інколи бувало, що їли і ще залишалось, ще щось брали з собою. Але взагалі так, щоб ми не мали сили йти від того, що не було їсти, то такого зовсім українці не було. Українці – гостинний народ. До речі, це те, що можна, який висновок зробити. До речі, що вразило в Україні? Бо ти бачив світ, а що вразило в Україні? Ви йшли такий довгий шлях, траплялося щось таке, що запам'яталося? Ой, траплялося однозначно і дуже багато. Наприклад, дуже приємно було, коли люди... Ми йшли взагалі зазвичай сільськими дорогами, але інколи йшли і по трасах, тому що по-іншому не можна було. Угу. І нерідко зупинялись водії, просто так зупинялись, давали воду якусь, чи якщо мали якісь там фрукти, чи ще якусь іншу їжу, просто пригощали. І це було дуже приємно. І взагалі, ну якось, я можу сказати, що я до цього любив українців, але та як до нас ставились, як це все відбувалось, то воно якось ще більше розчулює. І ще більше тепер є до того. Ігорю, я запропоную такий варіант, нам підписати гривні і якщо можна, я передам. Так, мені також цікаво, Іван, можливо, десь колись... Дай мені ручку, будь ласка. А ти не підписала? Я загубила десь свою ручку. Ти передасиш від нас... Прошу. Тим людям, які будуть тобі траплятися. А ти швиденько розкажи, куди ти ще далі збираєшся?
Ви мене тепер підштовхуєте до наступної подорожі. Ми це хочемо, так? Так куди що? Збираєшся? Тепер буде оправдання для мами. Скажу, мама, ну розумієш? На телебаченні заставили. Вже підписані є гривні, і це зафіксовано на телебаченні, тому мушу їхати далі. Що би хотів побачити? Найближча подорож буде в Румунію через кілька тижнів. З колективом чернівецьким від організації «Буковинський Фенікс» ми їдемо з виставою туди на театральний фестиваль в Тімішоару. Добре. А після того в Туреччину збираюсь. Бажаємо тобі гарних подорожей. Ми вдячні, так. А мусимо передати слово нашим колегам з новинного відео. Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина новини». У студії для вас працює Максим Калінчук. Напруга на сході України зберігається. Загалом за минулу добу бандформування 5 разів обстрілювали позиції наших військовослужбовців. Внаслідок бойових дій 2 українських воїна отримали поранення. На Луганському напрямку противник з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї вів вогонь по наших позиціях в районі населених пунктів Новгородське і Луганське. На Донеччині, грубо порушуючи мінські домовленості, окупанти застосували по силам антитерористичної операції 120 та 82-мм міномети поблизу Павлополя, озброєння БМП-2 і 82-мм міномети біля Водяного, міномети та стрілецьку зброю по захисниках Авдіївки. Більшість підприємців, які продають воду чернівчанам, купують її водоканалу. Про це під час брифінгу розповіли представники комунального підприємства. Упродовж минулого року Чернівціводоканал продав їм майже 13 мільйонів метрів кубічних води. Куди вони вивозили? Як вони вивозили? Ви ж розумієте, це не, ну, ми не контролювали, ми контролювали для того, що вони нас відібрали. Вони затарювали, ще брали воду на водозаборі Рогізни і брали воду на водозаборі Третій підйом Магала. Придбану у водоканалу воду підприємці доочищують і продають уже значно дорожче. Натомість Чернівціводоканал підвищити ціну для таких підприємців не може, так само, як і відмовити у продажі. Водночас у міському управлінні Держпродспоживслужби обіцяють дослідити воду, яку продають з машин та апаратів, на якість. Оскільки зараз мораторій на перевірки знімається, і контролюючими органами Держпродспоживслужби більш ретельно вже не буде моніторингове відвідування, а вже буде дійсно перевірка дотримання вимог санітарного законодавства. Десь місяць-два, і ми вам дамо більш таку детальну інформацію стосовно безпечності питної води. Банкноти замінять на монети. 14 березня у Національному банку України відбудеться презентація нових обігових монет номіналом вартістю 1, 2, 5 та 10 гривень. Ці монети з часом замінять банкноти відповідних номіналів, що зараз перебувають в обігу. Українці зможуть розрахуватися одночасно і новими монетами, і банкнотами відповідних номіналів. Міська рада не підтримала звернення активістів до керівництва держави з приводу подій, які відбулись з 3 березня під Верховною Радою. На позачерговій сесії міської ради чернівчани звернулись до народних обранців із вимогою підтримати їхнє звернення. Раніше, 6 березня, активісти влаштували акцію протесту на центральній площі міста. Тоді ж близько сотні людей підписало звернення, в якому від керівництва держави вимагали прийняти усі необхідні дії в розслідуванні і покаранні винних у подіях, які відбулись у Києві під Верховною Радою. Нагадаємо, вранці 3 березня правоохоронці, проводячи слідчі дії, за рішенням суду підійшли до наметового містечка під парламентом. Відбулася сутичка, внаслідок якої правоохоронці ліквідували наметовий табір. Сьогодні ми свою думку висловили як громадяни міста. Я дуже прошу вас оприділитися і зайняти ту позицію громадянську, перш за все громадянську позицію. Бо те, що зараз відбувається, це ненормально. Депутати ж звернення не підтримали. За проголосувало лише 17 депутатів. І до новин спорту. Український спортсмен Тарас Радь приніс збірній України 4-ту золоту нагороду на Паралімпійських іграх 2018 у Південній Кореї. Українець здобув золото у біатлоні. Отож, на 4-й день змагань Україна має 10 медалей, 4 золоті, 2 срібні та 4 бронзові.
Вихованки Чернівецької обласної дитячо-юнацької спортивної школи Марія та Соломія Винник здобули медалі чемпіонату України. З 6 по 8 березня в місті Бахмут Донецької області відбувся чемпіонат України з боротьби вільної серед юнаків та дівчат 2001-2002 років народження. Окрім нагород, спортсмени виборювали право виступати в складі національної збірної на чемпіонаті Європи в цій віковій категорії, який відбудеться з 21 по 30 квітня у Києві. Дві медалі серед дівчат на цих змаганнях вибрали сестри-близнючки Марія та Соломія Винник. У Марії срібна нагорода. Її сестра Соломія здобула звання чемпіонки України та право представляти Україну на чемпіонаті Європи. Більше новин ви можете переглянути на нашому сайті боковина.тв. Вдалого дня! Друзі, у нас якась містика в студії, пропадають ручки. Вже друга за ефір. А про погоду вам розповість Наталка Чінківська. А ми за містику. Отже, на території Буковини 13 березня хмарно з проясненнями, дощ, вночі місцями з мокрим снігом, вдень також дощ, місцями сильний. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від 1 до 6 градусів тепла, денна температура становитиме 7-12 градусів вище нуля. У Чернівцях 13 березня хмарно з проясненнями, дощ. Температура вночі становитиме 4-6 градусів тепла, денна температура плюс 9, плюс 11. За спостереженнями синоптиків, цього дня максимальна температура повітря була у 2001 році плюс 21, а мінімальна у 1952 мінус 16. Час сходу сонця 13 березня 6 година 32 хвилини, а заходу 18:18. Тривалість світлового дня 11 годин 46 хвилин. Ти влаштовував мені сьогодні уже таку гру, як «Правда чи міф», а я тобі влаштую гру «Знаєш ти українську мову чи не знаєш?» Готовий? Та після того, як я назвав себе соведучим, хоча я співведучий, звичайно, я розумію, що не сильно готовий, але згідний спробувати. Давай. Отож, правильно, русло чи русло? Ну, у нас був навіть сюжет на добавак, ось пам'ятаю, що русло. Так, видання чи видання? Про це ти вчора дуже сильно наголошував, що коли там є часточка А на Аня, то на А видання. Так, а видання це що? Видання це що? Це коли дівчина на виданні. А, далі, випадок чи випадок? Випадок. Правописний випадок. Чи правописний? Писний. Писний, просто писний. Правописний, так, там... Кілометр чи кілометр? Кілометр. Так. Ваги чи ваги? Ваги. Точно? Ваги. Ваги? Ваги. Так. Відчим чи відчим? Відчим. Чи відчим? Відчим. Відчим. Чернослив чи чорнослив? Чорнослив. Чорнослив. Таке. Добре, як правильно, корисний чи корисний? Корисний. А, обидва наголоси правильні. Так? А ти мене підловила. Весняний чи весняний? Тут теж обидва правильні. Я зараз договорюся. Ігор, вчи тебе одні двійки. Я сподіваюся, що хоча б наступний сюжет від наших закарпатських колег хоча б чомусь тебе навчить. Дивимося міні-рубрику «Як правильно». Вітаю вас, шановні телеглядачі. Дуже часто помилково вживають слова «співпадати», «співпадіння». Наприклад, думки співпадають, співпадіння обставин. Проте треба пам'ятати, що ці слова утворені штучно. Тут йдеться про збіг, а не про спільність, як, наприклад, у словах «співвітчизник», «співробітник», «співіснування». Ці слова нормативні. Вони мають широкий вжиток, оскільки їх об'єднує загальне поняття спільності з кимось або чимось. Наприклад, спільна робота, спільне існування, спільна вітчизна. Будь ласка, запам'ятайте, поняття, яке вкладаємо в слово «співпадати»,
треба передавати словом «збігатися», що означає бути тотожним, не суперечити, відбуватися одночасно. Наприклад, наші заняття з гімнастики та хореографії збігаються у часі. Мої думки щодо святкування маминого ювілею збігаються з думками брата. Не забувайте, коли йдеться про одночасність, відповідність, тотожність, вживаємо слова «збігатися», «збіг». Думки збігаються, збіг обставин. І не забувайте, помилки робить кожна людина, проте виправляє лише мудра. Я обожнюю дітей. У мене є племінничка, їй 7 місяців, я передаю їй привіт. Мирюш, я тебе дуже-дуже люблю і сумую за тобою. Я взагалі обожнюю спостерігати за дітьми. Мої вони, не мої. Тому що вони приносять наше життя якусь феєрію, якусь таку ніжність, неповторність. Саме тому, шановні телеглядачі, ми пропонуємо вам декілька цікавих фактів про дітей. Ось що... Згідно статистики, так. Діти 3-4 років щодня вимовляють понад 12 тисяч слів і задають 900 питань. Чому? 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 Так. Чому? А цього? Це якраз, якраз період такі почумочки. Так. Далі продовжуємо. Цікаво, що в метрику дітей, які народжуються в Кореї, вносять отих 9 місяців, які вони перебували в утробі матері. І тому виходить, що ті дітки технічно старші за своїх однолітків, хоча народилися в той самий рік. Так. Цікаво, але факт. В одній із середніх шкіл Уельса звільнили вчительку молодших класів за те, що вона зізналася перед дітьми, що не існує Санта-Клаусу. Тебе звільнять. Нікому не розповідайте. Будь ласка. Далі продовжуємо цікаві факти. Кажуть, що дітки, які спочатку повзають, а потім ходять, вони більш схильні до навчання, аніж ті, хто зразу встав і пішов. Ось іще дещо цікаве. У Румунії існує дитячий садочок для охоронців. VIP-малюки ходять в садочок своїми охоронцями. Для них існує окрема кімната, де вони сидять. Оці, от, представляєте, уявляєте собі таких от кремезних чоловіків, які сидять в дитячому садочку і не зводять очей зі своїх підопічних. Дружина запитує, де був весь день? В садочку. В садочку. І ще один цікавий факт. У Японії батьки старанно уникають таких слів при спілкуванні з дітьми, як поганий, погане. Якщо дитина негарно поводиться, їй не кажуть, що ти поганий, а кажуть, що гарні діти себе так не поводять. Не дарма ми заговорили про дітей, адже надалі постійна рубрика з Хмельницького «Мале, але розумне». Насолоджуйтеся! Коли закінчиться останній рік зими, почнеться перший рік весни. Коли закінчиться лютий, ну і зима. Коли сніг вистають, дощик іде, сонечко гріє, снігу нема. Можна гуляти в парку, в лісі і збирати підсніжники. Перші квіти весни. А другі – фіолетові. Квіти, листочки, немає снігу, сонечко. Коти, там миші, комари прилітають, жуки майські і ще всяке. Вишні можуть чуть вже розцвісти. Квіточки ростуть, цвіточки ростуть. А на дереві з'явилися паростки. Бджілки прокинутись, жужжати там. А зараз вони не жужжать. Можна поїхати на шашлики на дачу. А у нас в студії гість Кирил Бількевич, керівник студії сучасного та бально-спортивного танцю «Гран-прі». Вітаємо тебе, доброго ранку. Вітаємо, доброго ранку, привіт. За що любиш свої ранки? Одразу таке
За що любиш ранки? Ранки, звичайно, люблю. Особливо, коли ранок починається десь в 10-11 годині, то дуже люблю. Що тебе надихає? Робота моя. Діти, робота. Адже цілими днями ми працюємо з дітьми. І зранку для мене не є проблема встати, так як в 10-й годині я вже на роботі. І в так до 7-ї години ми з дітьми разом працюємо, готуємось до конкурсів, до фестивалів. До речі, про фестиваль. До речі, про фестиваль, який ми сьогодні анонсували. Цими вихідними відшумів фестиваль-конкурс «Джерело надій». Що це за фестиваль і якого він гатунку? Це міжнародний фестиваль по вокалу, по хореографії, по читцям. Ми брали номінацію «Бально-спортивна хореографія», «Народна хореографія» і «Вокал». Тобто такий різножанровий. Так. Ну, настільки я розумію, що якщо це дитячий фестиваль, то ти тут точно їздив не сам. Яка твоя команда? Хто ці герої? У нас діти займаються взагалі в студії від 3 років і до 18. Зараз ми вивозили середню групу і старшу групу. Це вік від 10 років середня група і старша група вже від 14 років. Скільки це учасників вашої команди? На виїзд, чоловік 50. Ого, це... у вас велика, гарна команда була. Так, загалом, скільки там було учасників на цьому фестивалі? Розкажи нам трошечки більше про ту атмосферу, яка там панувала. Атмосфера була дуже чудова. Учасників було дуже багато. Номерів десь 150 було конкурсантів. 150 десь конкурсантів. І конкурс почався в 9-й годині ранку. І в 9:30 закінчилось нагородження останнього блоку. Ого, так скільки ви там висиділи? Добу? Дві? Одну. Я думала, що може дві. А як же діти це виносили, переносили? Їм навпаки це дуже подобається. Ці поїздки, конкурси, ця атмосфера, коли інші колективи, взагалі які не знайомі, починають знайомитися, підтримувати один одного під час виступів. Таке буває? Це не міф? Тобто, бо я собі уявляю конкурс, що ти приїжджаєш і на кожному закутку на тебе чатує конкуренція. Хочу тобі порвати бальне плаття, хочуть підпиляти каблук. Чи дірку в чешках. Немає такого? Ну, і таке буває. Ай, буває? Але, зазвичай про таке ми більш чули, ніж... Ніж було з вами. Так. Тобто, в принципі, на цьому фестивалі все було так спокійно, дружньо. Дітки товаришують там з іншими. До речі, це був міжнародний, звідки були конкурсанти? З України з усієї були, з усіх міст. Також була Румунія, якщо не помиляюсь. А так з усіх міст України були? Так. Це прикольно, дітки, мабуть, спілкуються, товаришують між собою, обмінюються номерами телефонів. Інстаграмом. О, інстаграмом. Є таке, так? Так, є, звичайно. Твої діти потім тобі показують, там, що ось, дивися, пам'ятаєш? Декотрі показують, так. Які враження у твоїх дітей після цього фестивалю? Дуже чудово у них враження. Вони на наступний день прийшли на репетицію, всі були на емоціях. Ми якраз говорили про цей фестиваль і планували далі приймати участь в «Джерело надії» в цьому фестивалі. І також вже плануємо їхати далі і до Хмельницька, і до Києва, і у Болгарію. Не поспішай. Творче майбутнє. Ти вже все хочеш зодразу нам розказати. Все-таки це «Джерело надій». Ви вперше показували себе на цьому фестивалі? На цьому так. На цьому вперше? Вперше. А загалом, які ви вже фестивалі випробували? Цього року ми були на Winter Art Fest 2018. Також в номінації «Вокал» і в номінації «Хореографія». Так, розкажи нам трохи більше про цей тоді фестиваль. В номінації «Вокал» ми представляли номер «Helpless». У нас солістка Софія Верхоляк співає. І ми зробили підтанцьовку. І перше місце Софія зайняла у нас. Тобто ви, здебільшого, якщо їдете на якийсь конкурс, то ви привозите звідти перемоги. Ну, да. З якими перемогами можете поговорити? Ось, якраз дійшли до самого головного. Да. Тепер потрібно розказати, що це ми маємо сьогодні. Розказати і показати, конкретно. Конкретно. Так, це у нас за гран-прі в номінації «Хореографія», бально-спортивний танець Василина і Хостропець. Показуємо нашим глядачам, щоб бачили, що ми не придумуємо.
Ми самі малюємо. Ми самі малюємо, так. Це мене нагороджували. Це мене нагороджували, каже, ось, будь ласка, показуй. А чому ж? Потрібно дізнатися, в якій нагороджується Белькевич Кирил, художній керівник бально-спортивної студії «Гран-Прі». За плідну творчу співпрацю, високий професіоналізм та педагогічну майстерність, натхнення, талант, підготовку та талановитої молоді до участі 9-го регіонального фестивалю конкурсу мистецтв «Джерело надії». Я себе зараз відчуваю, як на лінійці в школі. Так, ну насправді такі ж події вони знакові, коли ти розумієш, що твоя праця ну дійсно цінується і не дарма ти займаєшся. Які ще маєте нагороди? За кращий сценічний костюм. Клас! За хореографія, за кращий сценічний костюм. І гран-прі там я показав, а це запрошення на наступний фестиваль 28-29 квітня. Запрошення. Це одразу так вручають запрошення на наступний фестиваль. А це вручають лише обраним? Ну, усім не всім вручали. Не всім. Тобто, не всім. Якщо переміг, будь ласка, переїжджай за наступний фестиваль. Не переміг, то показав рівень. Насправді, тобто, добре відтанцював, приїзди. Не добре, сиди вдома. Так, так я сказав. Чому б ні? Так, а з так, і ще є щось. А це сертифікат до поїздки у Грузію, Болгарію або Грецію. Ігоре. Мені треба терміново з тобою поговорити за лаштунками. Я пропоную. 500 євро. Ну, Олю, не кажи. Дивись, от було і не стало. Ви виграли 500 євро? Це на колектив. Тобто вам всім колективом кудись поїдете? Ну, плануємо. А коли плануєте? Насправді. Ну, літо ми плануємо їхати до Болгарії, а вже там далі будемо бачити, можливо, ще в Грецію. Так, а взагалі ви часто збираєтеся своїм колективом і кудись там, на шашлики чи на лижі кататися? Ну, коли хороша погода, це звичайно, ми з дітьми ну, раз в місяць, два рази в місяць, це стабільно. Ми зустрічаємося або по місту гуляємо, або на природу їдемо. Це у нас відпочинок такий стабільно. Так, ми ще впустили кубок. Я так розумію, цей кубок просто підтверджував гран-прі, да, так? Так, да, так. Да. Джерело надії. Місто Сторожець, 2018. Я вже боюся от на цьому місці брати кубки. Це не на цьому місці, це на тому місці. Ну, ми оце воно просто недалеко, розумієш? Тому потрібно тримати. Так, ну, гарна чаша. Буде це її зберігати? Будеш себе вдома зберігати, чи, можливо, у вас в клубі? Поки що вдома. Поки що вдома. Щоб діти не розбили, бо всяке може бути. Але через декілька років ми, думаю, завітаємо до вас, побачимо цей п'єдестал такий, де дуже багато нагород. Ну, але зрештою, нагорода – це лише результат, так? Це результат, це сцена, це виступи. Але за кожною ось такою, що це, залізяка, пластмаса, за кожною стоїть дуже багато праці. Тобто це пошкальовані ноги, це поламані руки, це синці на ногах. Насправді, як відбуваються ваші тренування? Тренування у нас проходять, наприклад, якщо ми готуємось до якоїсь поїздки, до концерту, а це у нас дуже часто концерти і поїздки, і фестивалі. Як правило, вихідні дні, це ми цілими днями займаємося, з 10-ї години тренування у нас. Якщо будні дні, то після школи, так, тому що діти вчаться, навчаються. І по 3 години, по 2 години кожного дня це мінімум. Як це? Тобто кожного дня діти приходять, займаються, а потім ще всі вихідні? Ну це якщо концерти, якщо ми готуємося до цього. А діти не скиглять? Ні, вони навпаки хочуть. Якщо у нас немає тренувань, спочатку починають писати в інстаграмі, в фейсбуці, коли тренування, чого немає танців. А як ти їх захочеш? Можливо, не знаю, там влітку всі морозиво, хто прийде перше на тренування. У них в першу чергу ціль – це навчитися танцювати і танцювати. Їм подобається колектив. І я дуже щасливий від того, що у дітей є ціль в житті. Не просто там піти там десь погуляти, там от, а от іменно є мета, до якої вони йдуть. Як ти створив оцей осередок, куди йдуть діти, які мають танцювальну хореографічну мрію? Коли ти його створив? Це важко навіть сказати, ну от вже 3 роки. Як я працюю студією, студії вже 7 років, а це якось воно пішло поступово. Якось інтереси, хтось приходив у нас до студії, хтось потім залишав її, комусь подобалось, комусь не подобалось. І врешті залишились ті люди, які хочуть займатися спільною роботою, розвиватися і далі підніматися вгору в танцювальному напрямку. А яка вікова категорія твого колективу?
Від 3 до від 3 років до 18 років. Від 3? Розвиночок ці зайчики танцюють. Так, такі маски, рухаються. А хто переважає? Хлопчики, дівчата і який вік? Ну, як дівчат більше, трошки, чуть-чуть. Все-таки дівчата більше займаються. Трошки більше, але хлопців у нас, слава Богу, вистачає. У нас хлопці десь відсотків 90 дівчат. Тобто, 60 на 40 десь так. Ти чи не сказав 90, тепер вже каже 60 на 40. Порахував. Скажи, Олю, ти вмієш танцювати? В принципі, вмію, але це румбу чи сальсу я тобі не збацаю. А порухатися я можу. Порухатися всі можуть. Ні, не просто порухатися, а красиво порухатися. Ти хочеш, щоб мене Кирило навчив? А чого одразу тебе? Можливо, щоб нас навчив якось? Можливо, взяли б якісь уроки і потім показали, що ми вміємо? Ігоре, я перепрошую, але Кирило сказав, від 3 до 18 років. Можливо, він зробить виключення. Олю, ти виглядаєш на 18. Дякую. Я так люблю ці компліменти зранку. Кирило, я прийду до тебе 100% займатися. Так, будеш чекати. Ти вже сьогодні десь вже натякнув нам на майбутні фестивалі. Чого чекати від вас далі? Я надіюсь, перемог. Ну куди? Куди ти поїдеш за цими перемогами? Ти не будеш сидіти на місці? Да, плануємо в Хмельницький виїжджати в квітні місяці, в травні Київ, а Львів в травні місяці і вже на липень місяць в Болгарію. Так, тобто планів дуже багато. А взагалі таких танцювальних батлів, так? Їх є багато в Україні? Багато. Дуже часто проводяться конкурси, фестивалі. Ми намагаємось їздити по можливості на більшість, тому що на всі ми ніяк не можемо потрапити. Ну, кожен тиждень це 100% проводиться якийсь фестиваль. Як ви вибираєте? Наприклад, ти радишся з дітьми, чи ти сам, як керівник, обираєш той фестиваль, на який ви поїдете? Чи ти, наприклад, кажеш, що, пам'ятаєте, ми з вами минулого року були ось там, ось нас знову туди запрошують. А є в нас альтернатива потрапити на такий фестиваль? Куди поїдемо? Голосуємо? Таке теж буває у нас. От, наприклад, останній раз, коли ми обговорювали з дітьми за Київ, там, де ми були минулого року, то вони всі сказали, да, до Києва ми їдемо. Тобто є такі фестивалі, де я їм пропоную, де вони ще не були. Так. І я вибираю, там дивлюся, яка організація, які відгуки. А є таке, що ми вже були, і я раджусь просто з дітьми, каже, їдемо. Їдемо. Ти кажеш, що кожного тижня щось відбувається цікаво в Україні. А наскільки часто ви берете участь у таких подіях? Ну, раз в місяць стараємось. Раз в місяць. Щоб діти практикувалися, набралися. Ну, крім того, що ще у нас вони в Чернівцях виступають, дуже часто танцюють, то ще хочемо десь, щоб вони виїжджали кожен місяць. А де в Чернівцях? В будинку культури у нас танцюють, і так на концертах на виїзних дуже часто запрошують. А сам не плануєш проводити якісь? Тобто, ну, не хотілося б тобі стати організатором якихось змагань? Поки що ще ні. Не бачиш себе в цьому. До речі, а ти сам продовжуєш танцювати? Так, для себе. Просто для себе? Просто для себе. Тобто ти весь час собі вирішив присвячувати діткам? Дітям, да. Так. Ти дуже любиш дітей? Дуже. А в тебе діти є? У мене немає, але у мене гран-прі – це все мої діти. Ну, я просто дуже часто бачу його світлини, як в Інстаграмі, так і в Фейсбуці. І там завжди фотографії з дітьми. Мене це завжди дивувало, наскільки ця людина віддається цим маленьким. Так, і це не може не надихати, не радувати. До речі, я ще одну штуку згадала. Ти вже кілька разів акцентував під час нашої розмови про те, що ми поїхали і взяли і вокальну, і хореографічну, і вокальну, і хореографічну. Мені це щось в голові не вкладається. У тебе при студії є ще вокальний якийсь паросток? Так, недавно у нас почався ще вокальний паросток. У нас справа в тому, що були дітки, які займаються танцями, а ще й співають. І ми попросили нашу знайому Сусану Радімовську, щоб вона допомогла дітям, направили їх по вокалу, так. Підняли їх найбільш кращий рівень. І так от у нас і створився вокальний гурток. І ми працюємо з ними, співпрацюємо з підтанцьовками. І у нас гран-прі вокально-хореографічна студія виходить. Та ви вже настільки різносторонні, можливо, далі ще буде гурток з хендмейду. А чому пі ні?
Діти завжди люблять щось робити своїми руками. Наприклад, бойові мистецтва. Ну, це вже не хендмейд. А хоча як сказати, Ну, хендмейд, подумаєш. І декілька слів про твої творчі плани на рік. Які думаєш все ж таки привести перемоги в Чернівці? Перемоги, звичайно, хочеться перші місця гран-прі. Це те, до чого ми йдемо. Але треба працювати. Більше, все більше працювати, тому що я розумію, що і хореографія не стоїть на місці, і треба завжди йти в ногу з цим, і ми намагаємось це робити. Також це наша така ціль – це здобути звання народного ансамблю. Колектив, так. Ми тобі цього бажаємо. Давай, 5, як у нас роблять. Я напишу зараз те, що... Пиши те, що ти так хотів написати увесь ефір. Поки Ігор пише, я кажу, що ми вас дуже-дуже любимо. Ми вас дуже цінуємо. Спасибі, що ви нас дивитеся. Спасибі, що ви разом з нами прокидаєтеся. Доброго ранку, Буковино!